Сиротюк, позивний Мамай, солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади ЗСУ, доєднується до нашого ефіру. Вітання. Вітаю, товариство. Про те, що ви знаєте, і про поточну ситуацію в Бахмуті, на околицях Бахмута, яка оперативна ситуація, що можете повідомити? В Бахмуті ситуація надзвичайно складна. Противник проводить в самому місці інтенсивні авіаційні артилерійські обстріли, намагаються знищити практично всі будівлі, так званий район багатоповерхівок. Тому в місті дуже тяжко, а на околицях крайніми днями в результаті вдалих контрнаступальних наших дій противника вдалося відкинути і в районі Іванівської, в районі Хромового, деблокувати шляхи постачання, частково зайняти пануючі висоти, тому противник має певні проблеми саме на флангах. І якщо він далі буде їх мати, хоча він намагається це контратакувати, відбивати свої позиції поки що безуспішно, але якщо противник втратить фланги, то будь-який сенс боротьби за Бахмут він втратить, тому що навколо Бахмута пануючі висоти, а Бахмут в низині, захоплення руїн Бахмута противнику нічого не дасть. Очевидно, Вагнер і далі має на меті будь-що дійти до околиць Бахмута, тому не шкодує ні заліза, не шкодує ні артилерійських снарядів, ні зброї, ні тим паче своїх штурмових груп. Тому в місті дуже гаряче і дуже важко. Але будь-яка загроза там оточення міста, котла, про якого вони говорили, що українська армія не зможе вийти, вона повністю знята, тому що достатньо далеко відкинули противника від ключових шляхів постачання. Чи є у вас там час, сили на те, щоб стежити за заявами керівника вагнерівців? То він плакав, що боєприпасів мало, то ще щось говорив про якісь дедлайни по захопленню Бахмута. Ясна річ, росіянам вірити не можна. Але чи ви слухаєте і чи зводите з картинку, яку ви бачите перед собою? Коли маємо можливість побувати біля Старлінку, то, очевидно, намагаємося почитати новини, особливо на нашому напрямку, щоб зрозуміти, що відбувається. І нам дуже подобається та неприхована ворожнеча між терористичним угрупуванням «Вагнер» і іншим терористичним угрупуванням Збройних сил Російської Федерації. Очевидно, це не додає їм, коли вони на публіку виносять свої суперечки. Насправді, «Вагнер» завжди мав в російській армії елітне становище, він мав монопольне право постачання боєприпасів, він мав безліміт в боєприпасах, він мав доступ до всіх тюрем російських пригожин, шалену авіаційну підтримку. Ну, слід розуміти, що ПВК Вагнера – це як дві армії Королівства Швеції. Тобто це терористичне групування, воно більше за більшість європейських армій. І коли в Росії почалися певні проблеми зі снарядами, і коли він не зміг реалізовувати свою звичну тактику вогневого валу, бо весь успіх його був пов'язаний з тим, до цього, що вони вогневим валом зносили позиції, зносили будівлі, не давали можливості будувати якісь оборонні лінії, а потім ясними штурмами захоплювали руїни. Зараз, коли в них трошки менше стало артилерії, хоча по Бахмуту важко сказати, що її стало менше, тому що територія звузилася і прилітає буквально щохвилини, щосекунди, але навіть при дуже дрібному зменшенні постачання боєприпасів уся оця переможна історія Вагнера закінчилася. Так само, як закінчиться фізично Вагнера, тому що ці м'ясні штурми привели до того, що Вагнер уже сам не може вести боїв за місто і за фланги. Він повіддавав фланги мобілізованим Збройних сил Російської Федерації, а ті не хочуть воювати, не мають духу воювати, розуміють приречені ситуації, перелякані українським контрнаступом, який ще не почався, але вони вже перелякані, тому насправді від того всього зараз кожен намагається спихнути війну на іншого. Росіяни розуміють, що вони, отримавши стратегічну поразку, хтось за це має відповісти, і тому зараз шукають винних між собою. І, звичайно, це добре, тому що коли в штабі противника паніка і тривога, це передається на їхніх солдат, це передається на їхнє населення, це сіє з їхньою зневіру. А люди, які мають низький моральний дух і не мають віри в успіх своєї справи, очевидно, добре воювати не будуть. І про це свідчить ситуація на флангах біля Бахмута, де противник більше ніж півроку по метру, по сантиметру, по дереву, по посадці завойовував українські землі, а за пару днів практично це все втратив.
Щодо духу українських військових, ось ця інформація, яку ви зараз озвучуєте, те, що відбувається в околицях, поки що в околицях Бахмута, як це відображається на вашому настрої, на настрої побратимів, оточення? Очевидно, що вести цілий рік важкі оборонні бої – це непросто. Коли противник на цьому напрямку постійно мав чисельну перевагу як в особовому складі, так і в засобах, в зброї і в артилерії. І зрозуміло, коли зараз у нас почало получатися і ми рушили вперед, то зрозуміло, що настрої, набагато кращі настрої в українській армії, в українських солдат, ніж в російських солдат. Коли ти рухаєшся вперед, коли ти відвоюєш свою землю, коли ти розумієш, що цього противника можна не тільки стримувати, але бити і гнати, то зрозуміло, що це якби підвищує моральний дух і бажання битися тут. А от з моральним духом у ворога, чи не бачите ви намірів бажання якось здаватися у більшої кількості? Чи там шансів немає, розстріляють свою ж у спину? Ну, по-перше, їхні мізки прошиті пропагандою. По-друге, ви правильно кажете, кожна спроба здатися в полон згідно з міжнародних воєнних конвенцій приводить до того, що росіяни намагаються знищити фізично тих, хто хоче здатися в полон. Але ми бачимо ці настрої пополонених росіян. Там, де фронт посипався, ми бачимо, що їх кидають, кидають своїх загиблих, поранених. Вони потрапляють в полон. Ми бачимо, як високопосадові російські офіцери почали гинути навколо Бахмута, тому що росіяни вже кидають своє керівництво, полковників, щоб зупинити, стримати цей фронт, тому що вони розуміють, до чого може призвести. Вони весь час, вони дуже довго розказували про те, що в Бахмуті вони оточать, про бахмутський котел для української армії, а зараз вони самі розуміють, що перед ними самими існує загроза потрапити в такий же котел і бути знищеними. Тому цей моральний стан видно по полонених і по поведінці на полі бою російської армії. Хоча, звичайно, вони огризаються, дуже мають і далі мають перевагу в артилерійських засобах, і кожен звільнення кожного сантиметру дається дуже непросто. Юрію, спасибі вам велике за те, що змогли до нас включитися, розказати, що у вас там відбувається. Юрій Сиротюк, позивний «Мамай», це солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України.